Отже, у нас сьогодні цікава тема про рух води в Світовому океані, а також про природу океану і як людина з цим океаном дружить, не дружить, чи якось інше поводиться. Я хочу оголосити, що нам під час цього уроку буде допомагати один цікавий вчитель географії, який розповів вже цікаво про рух і про течії в Світовому океані, і я попрошу його, щоб він вам також розповів. Звати його Роман Вовчук, він вчитель географії та економіки в Івано-Франківській середній школі. Він є класним керівником також, і ще він є власником своєї власної туристичної компанії. Отже, слухаємо Романа Вовчука. На цьому уроці ми будемо вивчати хвилі і течії в Світовому океані. Вода в океані постійно переміщається, хвилі то набігають, то відкочуються від берега, але що цікаво, вода в такому випадку не переміщається. В цьому легко можна переконатися, спостерігаючи за поплавком, оскільки він не змінює своє положення, а лише піднімається вверх і вниз. Такі рухи води називаються коливальними. Причиною хвиль є вітер. Навіть найслабший вітер може утворити хвилі, а деякі сильні вітри можуть утворювати хвилі висотою понад 30 метрів. Хвилі виконують руйнівну і створювальну роботу. В одних місцях вони з величезною силою б'ють об кам'янистий берег, руйнуючи його і переносячи величезні брили каміння на велику відстань. Також хвилі можуть перемелювати оці всі каміння і створювати пісок, і внаслідок цього утворюються піщані пляжі. Для того, щоб захистити прибережні райони від сильних хвилів, часто будують так звані хвилеломи. Це комплекс інженерних споруд, які спрямовані на те, щоб зменшити силу ось цих хвиль. Наступним видом хвиль є цунамі. На відміну від вітрових хвиль, причиною виникнення цунамі є підводні землетруси. Під час цунамі швидкість переміщення води може сягати 700 км за годину, а висота таких хвиль може сягати 40 метрів. Саме тому ці цунамі є катастрофічними для прибережних регіонів. Найбільше цунамі виникає на західному узбережжі Тихого океану, зокрема в такій країні, як Японія. Цунамі в перекладі з японської означає хвиля в гавані, оскільки саме на мілководді її висота буде найвищою. Наступний тип хвиль – це припливи і відпливи. Причиною виникнення цих хвиль уже буде сила тяжіння місяця і сонця. Ще здавна мореплавці помітили, що кожного дня з певним інтервалом відбуваються двічі на день припливи і двічі на день відпливи. Не у всіх ділянках Світового океану висота припливів і відпливів буде одинаковою. Наприклад, біля Чорного і Азовського моря їхня висота може сягати всього лише декількох сантиметрів. Тоді як у місцях, де будуть найвищі припливи, це є затока Фанді біля Канади, там їхня висота може сягати 15 і 17 метрів. Отже, такі основні хвилі і їхнє походження. Причиною прибою є вітер, причиною цунамі – землетрус, і причиною припливів і відпливів є гравітація Місяця і Сонця. Наступним типом переміщення води в Світовому океані є океанічні течії. Головною причиною виникнення течії є постійні вітри, які будуть переміщати верхні шари води. Значення океанічних течій є надзвичайно великим для формування клімату Землі, оскільки вони переносять величезні маси повітря. Течії бувають двох видів – теплі і холодні, в залежності від того, яка буде в них температура, або на декілька градусів вищою за навколишню води, або навпаки нижчою. Ці течії не будуть переміщати тепле чи холодне повітря, а будуть переміщати вологе повітря і сухе, і цим самим впливати на клімат прибережних територій. Найбільшою теплою течією у світі є Гольфстрім, яка починається в Мексиканській затоці біля Північної Америки, потім несе свої води на північний схід в сторону Європи, і там вона переходить в північно-атлантичну течію і переносить величезну кількість вологи на територію Західної Європи. Саме тому Західна Європа, вона є дуже такою вологою в порівнянні з іншими регіонами Європи. Іншою великою теплою течією є Гвіанська течія, яка знаходиться біля берегів
Південної Америки, також зволожують ті регіони, і там постійно випадає велика кількість дощів. Іншою великою теплою течією є Бразильська течія, яка знаходиться в Атлантичному океані і зволожує прибережні регіони Південної Америки. Також біля берегів Африки в екваторіальних широтах знаходиться Гвінейська течія, яка буде зволожувати екваторіальні ліси Африки. В Азії є тепла течія Куросіо біля берегів Японії, яка також буде зволожувати ці регіони. Також тепла мусонна течія біля берегів Індії. А також теплі пасатні течії, які знаходяться в екваторіальних широтах у Тихому океані. Холодні течії будуть дуже сильно висушувати прибережні регіони і навіть формувати цілі пустелі. Найбільшими холодними течіями є величезна холодна течія західних вітрів, яка знаходиться у південній півкулі, і вона рухається навколо Антарктиди. Також великою холодною течією є Канарська біля берегів Африки, яка буде впливати на сухий клімат Сахари. Також така течія біля берегів Північної Америки, яка називається Каліфорнійська, яка впливає на формування пустель, зокрема великої пустелі на заході Америки, Мохаве. Дуже потужна течія Перуанська біля берегів Південної Америки, яка зумовлює виникнення найсухішої пустелі в світі – Атакама. Холодна Бенгельська течія на півдні Африки, яка зумовлює виникнення пустелі Наміб і Калахарі. А також холодна Сомалійська течія на сході Африки. У наш час течії дуже активно вивчають, оскільки вони постійно змінюються, і це буде впливати на клімат нашої планети. Зокрема, вчені дослідили, що сповільнення теплих течій може дуже сильно повпливати на розподіл опадів, зокрема в Західній Європі і в Україні в тому числі. Домашнє завдання – прочитати параграф 43 і 44, а також виписати по 5 холодних і 5 теплих течій із малюнку 203. Тепер поговоримо про життя в океані. Океан – це середовище життя різноманітних організмів. В океані проживає біля 150 тисяч видів тварин і біля 15 тисяч видів рослин. Особливо багато одноклітинних, дуже дрібних організмів, зокрема одноклітинних водоростей. Наприклад, серед всіх рослин океану саме ті одноклітинні водорості займають до 80% всієї маси рослин. Ще недавно багатство і велика чисельність органічного світу в океані різко переоцінювалось. Але сучасні дані показують, що біомаси, тобто організмів живих, які мешкають в океані, це лише приблизно 1% всіх організмів нашої планети. Ну і поділяють всі морські організми за умовами їхнього існування, тобто де вони мешкають. Як гадаєте, де найбільше мешкає живих організмів, рослинок і тварин в океані? Поки ви над цим думаєте, я розкажу про цікаві категорії, тобто як поділяють ці організми. Отже, є така назва планктон. Це така категорія, яка включає в себе багато різних одноклітинних водоростей. З тварин – це різних простих рачків, деяких маленьких робочків, кишково-порожнинних та молюсків. Організми планктону не мають органів активного плавання і пересуваються буквально по волі хвиль і течій. До складу планктону входять кременисті організми, різні водорості, радіолярії, вапнякові організми і дуже прості організми, які називаються ферамініфери. Наступний вид організмів з цієї класифікації – це бентос. До нього відносять різноманітні тварини, рослини, що живуть або на поверхні морського дна, або в донному ґрунті. Це різні водорості, морська трава, багато видів молюсків, ракоподібні хробаки, голкошкільні і деякі простіші. Також відносяться молюски, губки і водорості, які поселяються на поверхні штучних споруд. Ви часто бачили, що затоплені кораблі або кораблі, які навіть плавають, вони вкриті нижче ватерлінії, тобто в тій частині корабля, яка занурена в воду, вкриті різним шаром водоростів, і якраз це ті так звані оброщувальники. Багатьом бентосним притаманне явище симбіозу.
Наприклад, водорість може жити в порожнині коралів. Так, і третя категорія у нас – нектон. Об'єднання всіх морських тварин, що активно переміщуються в воді або ж по її поверхні. Це риби, морські ссавці, деякі представники молюсків і рептилії. Хоча нектон представлений переважно крупними тваринами, але його біомаса в 20 разів менше сумарної біомаси планктону. Таким чином роль нектону, планктону і бентосу як по біомасі, так і по продуктивності неоднозначна. Ну і треба зауважити, що життя в океані поширюється нерівномірно. Отже, ви думали над цим питанням, і якщо хтось догадався, що тварини і рослини всі живуть в верхній товщі води, бо всі живі організми майже без виключення залежать від сонячного світла, то ви були праві. Адже ви всі бачили фільми, де підводні кораблі спускалися, наприклад, човни, так, підводні спускалися на дно океану, і вони користувалися величезними і потужними прожекторами, щоб бачити, що і як вони пересуваються. Бо на дно океанів вже нижче там 2 кілометрів фактично немає ніякого світла. Ну і щоб підвести підсумки по цифрах, я скажу, що 60% всієї біомаси зосереджені на глибинах до 200 метрів. Ось. А на глибині більше 3 кілометрів живуть тільки приблизно 10% істот і організмів світового океану. Ну і звісно, що від того, яка температура води, так само залежить, де живуть ці мікроорганізми і рослини. Адже ви знаєте, що чим глибше, тим стає холодніше. А коли ми кажемо, що температура води також змінюється і віддаленості від екватора до полюсів, це так само правда. Ну, існують єдине, що цікава закономірність, що багато життя на... Існує закономірність, що зосереджено життя в основному в прибережних водах материків. Але також цікаво, що і багато життя зосереджено біля полярного кола обого, тобто південного і північного полярного кіл. Ось, в обох півкулях. Підвищеної кількості такої життя також характеризуються ділянки біля гір великих річок. А також там, де утворюються пасати і різні теплі вітри, наприклад, вітри мусонної циркуляції в північній частині Індійського океану. Отже, ми з вами повинні зрозуміти, що океан багатий на життя. І щоб ми побачили це в якості ілюстрації, подивимося наступний відеоролик. Принаймні 5 тисяч видів риби нам поки не відомі. Ті, про які вже знаємо, істоти дуже соціальні, полюбляють збиратися у косяки. Шанси виживання виду при такому способі життя зростають. Хід сардин – унікальний природний феномен, якому досі немає наукового пояснення. Незліченні орди риб вирушають у свою ризиковану подорож з Атлантичного до Індійського океану у травні. Рухаються уздовж Південно-Африканської республіки. Ідуть за прохолодною течією, температура води у якій не перевищує 21 градуса. Середня біомаса сардинового каравану – 15 мільйонів особин. Розміри косяків вражають – понад 7 кілометрів завдовжки та 1,5 завширшки. Це велике переселення заради нересту. Та чи всі рибини до нього доживуть? Великий косяк приваблює акул і китів. Бенкет і у морських птахів – бакланів, чайок та олуш. Найцікавішу тактику полювання на сардин виробили дельфіни. Коли вони кидаються на караван, сардини розбиваються на невеликі групи. Дельфіни ж відганяють ці 20-метрові кулі від зграї ближче до поверхні, а потім без поспіху ласують смакотою.
проте найгірший серед хижаків – людина. Коли біля косяка з'являється трал, приречені не лише сардини, а й хижа риба та ссавці. Лосось, дорадо, ларнак – дорогі види риби. Їх вирощують на спеціальних фермах, нібито без шкоди для природи. Але щоб ви могли з'їсти кілограм лосося, доводиться виловити і перетерти на корм 4 кілограми сардин та анчоуса. Утім, є люди, які переконані, що співіснувати з океаном по-дружньому таки можливо. Ось цей чоловік, Брем Сміт, чи не щодня вирушає у море по урожай. Він автор концепції вертикальної ферми. Вирощує там водорості, молюсків та анчоусів. Але Брем не лише заробляє і годує тисячі людей. Він ще й популяризує екологічний спосіб ведення господарства, постійно подорожуючи з лекціями. Універсальні харчі. Один з найдавніших мешканців нашої планети, дика водорость ламінарія, існує вже 3,5 мільярда років. У Азії це базовий продукт, з неї готують майже все. Адже виростити ламінарію дуже просто. Потрібні лише сонце і течія. А за 6,5 тижнів ласкаво просимо до столу. Лише подивіться, якого кольору ця вода. І тут немає нічого неприродного. Це ферма Hat Lagoon у Західній Австралії. Тут вирощують незвичайний вид водоростей, з яких витягують натуральний пігмент червоного, рожевого або помаранчевого кольору для створення безпечних харчових барвників. Їх потім використовують у цукерках, морозиві і навіть у продуктах для вагітних жінок. Океанічні ферми, де вирощують водорості, могли б стати альтернативою бездумному знищенню риби. Та, вочевидь, це станеться лише тоді, коли у людства вже не залишиться альтернативи.